Палке кохання у розпал Голодомору. В український прокат вийшла стрічка «Гіркі жнива» канадського режисера Джорджа Мандалюка. Це розповідь про любов, честь і незламність нації. Так характеризують свою роботу автори. Національна прем'єра першої повнометражної англомовної картини про Голодомор відбулася напередодні. Одним із перших її побачив Даніл Снісер. Погибнуть можуть мільйони. «Гіркі жнива» – це стрічка про силу і єдність народу, трагедію України та незламну любов, розповідає режисер картини з українським корінням Джордж Мандалюк. В основі сюжету – історія його матері, яка на собі відчула увесь жах Голодомору. «То є фільм, то що є про страждання, і фільм, то що є про Голодомор, бо це є найбільша тайна, я думаю, в моїй думці, і ті всі то, що фільм зробили зі мною, найбільша тайна в нашого генерації. Але ми хочемо так само дуже добрі, позитивні тему сказати, що любов є сильніша, ніж смерть». Основним майданчиком для зйомок став Київ – музей архітектури та побуту у Пирогові. Головні ролі у фільмі зіграли англійці. У ролі козака Макс Айронс. Його кохану Наталю зіграла 26-річна британська співачка та акторка Саманта Баркс. На епізодичні ролі запросили українців – Олександра Печерицю та Остапа Ступку. «У нас небагато в цьому проєкті. І дуже приємно, і ми вдячні продюсерам, режисеру. Нарешті ми дочекалися цієї прем'єри, бо зйомки були більше, ніж 3 роки тому. Фільм про Голодомор. Ми мусимо привчати наших дітей, внуків до знання сторінок нашої історії». Побачити роботу канадсько-українського режисера на прем'єру разом з дітьми прийшла й перша леді Марина Порошенко. Вона подякувала авторам картини за популяризацію української історії у світі. «Оці роки втрачені, коли цей злочин замовчувався, коли намагалися приховати і применшити масштаби цієї трагедії, сьогодні ми зможемо дійсно показати всьому світові, що довелося пережити українцям». Сьогодні фільм вийшов у європейський прокат. Його також демонструють у кінотеатрах Азії та Австралії. У Сполучених Штатах та Великій Британії стрічка з'явиться вже завтра. У Канаді ж прем'єра відбудеться за тиждень, 3 березня. Даніл Снісер, Сергій Коваль, новини телеканал Інтер.